Скажімо відверто, за той час, який наші зірки провели в стінах опери, вони вже відчули себе мешканцями цього будинку. Я тобі скажу більше, дехто почав уже перевозити речі. Так, наприклад, зробила наша наступна пара для того, щоб здійснити постановку з кінофільму «Звуки музики». На сьогоднішній день оперетта – це те ж саме, що мюзикл. Поэтому я сказала, что звуки музыки абсолютно точно могут являться оперетой. Джамала – українська співачка. Виконує авторську музику на межі джазу, соло та ритм-н-блюз. Движение, в принципе, идет какой-то кульминацией, то есть к какому-то основному номеру, который мы готовим. Это, несомненно, будет сюрпризом для всех. Влад Павлюк – студент Національної музичної академії України імені Петра Чайковського. Баритон. Мы хотим удивить не только вот какой-то романтика, не только какой-то драмы. Мы хотим удивить и страстью, которая у нас пылает и которая требует какого-то выхода. У 1963 році американська студія 20-сторіччя Fox на межі банкрутства. Помпезний фільм «Клеопатра» хоча й взяв 4 Оскари, але не окупив витрат. Продюсери студії йдуть ва-банк, беруть кредит і починають екранізацію мюзиклу «Звуки музики». Ставку роблять на пісні Річарда Роджерса та Оскара Хаммерстайна II, а також гру королеви мюзиклу Джулі Ендрюс. Сюжет музичного фільму традиційний для оперети і мюзиклу. Проста дівчина Марія виховується у монастирі. Будь-якого дня вона може прийняти постриг. Несподівано настоятелька направляє її гувернанткою до вдівця фон Траппа, який самостійно виховує 7 дітей. Не як тато, а як капітан військового корабля. Лізо! Лізо! Фрідріх! Фрідріх! Бідні дітки. Вам повезло. Фрейлін Хельгі ані підложили змію. Марії у перший же день стає непереливки. Але й коли діти, перелякані блискавками та громом, шукають у неї підтримки, вона співає для них пісню пораду «My favorite things», тобто «Мої улюблені речі». Wild geese that fly with the moon on their wings, these are a few of my favorite things. Мелодія цієї пісні стала однією із центральних у стрічці. Прем'єра фільму виправдала всі сподівання. «Звуки музики» бере 5 Оскарів, а головне – фантастичний касовий збір – 158 мільйонів американських доларів. Так була врятована студія 20-те століття «Фокс». Apple strudels, turbos and slavers and schnitzel with noodles. While bees fly with the moon on their wings, these are a few of my favorite things. Snowflakes stay on my nose and my eyelashes. Silver white winters that melt into
And whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper bandages tied up with strings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes, silver white winters that melt into spring. Джамала, Влад Павлюк і чарівні малюки. Взагалі-то ця пісня має дуже величезну кількість аранжувань. Вона є в джазі і навіть в хеві-металі, і ACDC виконує цю пісню. А у вас це зараз в якому було жанрі? Що це був за стиль? Просто там є люди, які зараз будуть питати, а тут була оперета? То я хочу вже наперед запитати. Я думаю, да. Зараз ми про це почуємо. Слово нашим суддям. Сергій Пенкін. Я хочу сказать, что мне понравилось все. Придраться не к чему. Мне понравились дети, мне понравился... Спасибо им огромное, детки. Можно им поаплодировать? Мне очень приятно, что мы... Ну, нам уже не 16 лет. Я хочу сказать, что есть хорошее подрастающее поколение. Это вы. После нас... Есть хорошие певцы, которые могут петь и давать уроки хорошей музыки, красивой музыки, хороших голосов. То, что вы можете это дарить людям. Я вам очень благодарен. Я вам ставлю 10. Спасибо. 10 баллов, Сергей. Дякуємо. Вікторія Лук'янець. А я вам в продовження до мого чарівного колеги хочу ще побажати. Не проміняйте. Будь ласка, оце неповторне на щось дуже дешеве і на матеріальне. Будь ласка, йдіть своєю дорогою далі і думайте тільки про творчість, а не про гроші. Вони прийдуть самі. Дякую. Дуже вам дякую. Дякую. І ваша оцінка 10 балів. Олексій Рибніков. Ну, мы уже привыкли, что эта пара нас всегда радует, и Джамала, и Влад. В прошлый раз показали замечательный совершенно номер с «Висайской истории». И сейчас тоже хотел сказать оперетту, и тут вот мне немножко запнулся, потому что то, что мы видели, это было снова мюзикл. Это не была оперетта все-таки. Мюзикл вам роднее. Ну, я не знаю, наверное... Это ваш выбор. Но все-таки попробуйте оперетту тоже. У вас должно здорово получиться. Оперетта – что-то совсем другое. И ваш потрясающий талант там тоже может очень ярко проявиться. Я вам тоже ставлю 10 баллов. И рад за вас. Спасибо вам огромное. Я хочу добавить, у нас сегодня такая традиция. Ну, я прошу, можем на бис чуть-чуть еще? And whiskers on kittens, bright copper kettles and woolen mittens, brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things. When the dark nights, da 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 da
Somebody.